об'єкт впав. І цих хрестів тут, давайте спробуємо порахувати. Раз, два, три. Тут було 1700. Четвертий рік воно так от верх ногами дивитися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це одна з найбільш унікальних знахідок, відкритих під час проєкту «Могили предків», розповідає краєзнавець, член громадської організації «Україна інкогніта» Дмитро Полюхович. Каже, у селі Андріївка Сатанівської громади, поблизу тамтешнього місцевого костелу, знайшов хрести пілігримів. Чим він унікальний в першу чергу? Ну, вперше, ну, то нібито звичайний основа якоїсь сакральної фігури. В неї є своя родзинка. Це так звані хрести пілігримів. Вони ж хрести паломників. Вся поверхня помережена такими продряпаними хрестами. Отут бачимо такий же хрест, ось хрестик бачимо. З цієї сторони, з тої. Ей, то тут на камінні їх видно. Ну, ми нарахували тут більше 26, по-моєму. Ну, якщо пошукати, тут більше 30. Дмитро Полюхович каже, хрести ставилися паломниками під час ходіння до особливо священих місць. Найбільш знамениті на весь світ – це є хрести храму Гроба Господнього. Ну, там їх, мабуть, сотні тисяч буде. Тобто кожен паломник приходив, маленький хрестик, там нема вільного каміння, де немає таких хрестів. Для України і для Поділля це достатньо нечаста пам'ятка, хрести-петрогліфи від паломників. В наших краях, я спілкувався з науковцями, вони зустрічаються в печерних монастирях, які розташовані в долині Дністра. Хрести мають дуже цікаву структуру, каже Дмитро Полюхович. Спочатку продлупувалися, длубали такі дірочки, тобто чотири дірочки, а потім між собою вони з'єднувалися. Тобто, я думаю, це те, що означало ці чотири отвори. В основному всі ці петрогліфи прив'язані в наших краях до православних святинь, тобто це православні монастирі. До прикладу, каже, у селі Лісоводи також були знайдені хрестики графіті. В печерних монастирях петрогліфи на стінах храмів і постаментах називаються графіті, розповідає Дмитро Полюхович. В селі Лісоводи на цвинтарі є старий хрест середини 19 століття, і на ньому я нарахував 17 хрестів петрогліфів. Причому, якщо тут всі вони одноманітні, просто хрест, чотири крапки, там штук 5 різних типів. Дуже цікавих є різноманітних, і теж незрозуміло, чому цього селянина могилу так шанували. Це був цей Пантелеймон Копитько, похований в Лісоводах. У селі Андріївка Сатанівської громади, розповідає дослідник, знайдений постамент з хрестами пілігримів, не православний, а римокатолицький. В римокатолицьких це кілька таких хрестів в костьолах старих 17-18 століття, але їх дуже мало. Тут, що багато, в одному місці стільки, і саме на римокатолицькій, ну, польській, можна сказати, так, пам'ятці, це є для України, для Поділля взагалі достатньо унікально і незрозуміло, що тут було, хто тут був, який святий. То є велика загадка, яку треба ще довго розгадувати. На думку Дмитра Полюховича, на знайдену пам'ятку має звернути увагу Римо-католицька церква і встановити даний постамент назад, як він колись і стояв. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.